Вже завтра, 15 лютого, підвищується тариф на перевезення міським автотранспортом. Відтепер він становитиме 5 гривень. Про це під час брифінгу повідомив перший заступник міського голови Ігор Казаков. Також він сказав про те, що перевізники відмовляться від рухомого складу типу «Газель», замінивши їх автобусами з більшою кількістю місць. Ігор Казаков зазначив, що з метою підвищення якості перевезень буде створено робочу групу, куди увійдуть представники громадськості, фірм-перевезників, спеціалісти управління транспорту, дорожніх інфраструктури та зв'язку. Саме ця робоча група і відпрацює завдання по графіку та якості перевезень. Вперше, мабуть, з 2000-х років з'явився посил зі сторони перевозчиків про те, що підвіжний состав знаходиться в нехорошому стані, і є пропозиції, є предварительне согласування трьох основних ігроків цього ринку, хазяїв підприємств «Корнет», «Стиль», «Міс» і рембо-техніки, про те, щоб убрати з лінії такий підвіжний состав, як автомобілі, автобуси типу «Газель». Малі автобуси, там є виробні, типу «Дельфін» і так далі. Також планується перепідпорядкувати диспетчерську службу автоматизованого контролю та зробити більш незалежною від перевізників і від управління транспортної дорожньої інфраструктури та зв'язку. Що стосується нічного тарифу, то підвищення його удвічі, як це було раніше, у рішенні виконкому не прописано. Сам же Ігор Казаков зазначив, що швидше за все перевізники не будуть працювати після 22:00.